До редакції «Алексінформ» звернувся мешканець Запоріжжя. Він стверджує, його батько загинув, впавши у відкритий приямок біля будинку. Цокольні поверхи – звичайна картина для старих будинків Запоріжжя. Житлових споруд такого типу багато, зокрема, біля ринку Анголенко – обласного центру. Зараз тут розташовані фірми і магазини, чиї вікна нижче рівня асфальту. І огороджені ось такими приямками. На перший погляд неглибокі, втім можуть стати причиною навіть загибелі людини. Наприкінці серпня батько запоріжця Олександра Першина загинув, впавши саме у таке нічим не закрите заглиблення. Позвонили мне на телефон, что что-то случилось с отцом. Я выбегаю с рынка, со входа. Тут стоят все службы уже, спасения, скорой, полиции. Я подбегаю к яме, он лежит не с головой, сломана шея. Он сидел на этом краю, слаживал коробки, бумагу собирал. Собрал, все, начал вставать, ноги слабые. Видок повел назад, не удержался, все, не успел выставить руки, упал на голову. У приямку, де загинув батько Олександра, розташовані вікна місцевого магазину. Втім, його співробітники кажуть, ця територія до них не відноситься. І вони нібито навіть не чули про трагедію. Це не наша дірка. Кому відноситься? Ну, училище далі. Тобто, як училище, так? Звісно. Виходить, вікна – власність магазину, а приямки до вікна – ні. За даними райадміністрації, відповідати за безпечність конструктивних елементів споруди повинен балансоутримувач, тобто власник. В цьому випадку – магазин. Бо ж інші такі заглиблення кількома метрами далі, які відносяться до училища, повністю закриті. До речі, це не перший випадок в Запоріжжі, коли у приямок падає людина. Подібна ситуація сталася з дитиною також в Олександрівському районі кілька місяців тому. Тоді, на щастя, ніхто не постраждав. Вот эта вот яма, да, вот прикрыта этой дверью с мусорки. Там раньше была решетка такая плохая, где-то она пропала. Потом падал туда ребенок. Я звонил, говорю, закройте яму. Говорят, это не входит в наши обязанности делать решетку. Чи то керуюча компанія мала закрити небезпечні приямки, чи то власники магазину, чи то справа у звичайній необачності. В будь-якому випадку, якщо трагедії можна уникнути, лише загородивши небезпечне заглиблення біля будинку, варто це зробити, аби потім не шукати винних.